Вільнюс, Остра Брама. Після перемоги під Оршею волинський гетьман зі своїм військом та московськими полоненими входив у столицю Великого князівства Литовського. 3 грудня 1514 року жителі Вільна стали свідками параду у дусі зустрічей полководців давнього Риму. Під гучні залпи гармат дзвонив у церквах, Костянтин Острозький в'їжджав через браму позаду мене. За ним слідували закуті у ланцюги полонені вельможі та князі московської держави. Через 13 років Костянтина Острозького з тріумфом зустрічатимуть в іншій європейській столиці – Кракові. Так святкували 2 із 63 перемог руського воєначальника. Костянтин Іванович був політиком. Він часто приїздив до столиці князівства, де брав участь у засіданнях панів ради, судів, спілкувався з королем. Рід Острозьких, значить, ми нічого про нього не знаємо. До того, як добре випірнув на поверхню Костянтин Іванович Острозький, а Костянтин Іванович Острозький добре випірнув на поверхню, бо опинився у потрібний час на потрібному місці при дворі великого князя. Став довіреною людиною спершу великого князя, потім короля, молодого короля Зигмунта Старого. І він посідав в ієрархії великого князівства Литовського. Ну, значить, важко сказати, на той час такої стрункої усталеної системи не існувало. Можна сказати, що другий або навіть перший уряд. Де більшість часу він проводить? Це не поле битви, це не родовий остріг, замок, резиденція, а Вільнюс. Місто Вільно, яке було столицею Великого князівства Литовського, де Костянтин Іванович обіймав одну з ключових посад. І, як видно з історичних джерел, він мав великий вплив на королів, незважаючи на те, що влада час від часу переходила до різних представників дому Ягеллонів, він при кожному знаходив своє місце. І як свідчать шляхтичі волинські, київські, браславські, які жили на початку 16 століття, під Костянтином Івановичем ходила вся Русь. У Великому князівстві Литовському прийняли християнство західного обряду. Лише католики могли займати державні та військові посади, на що вказував Гродельський привілей. Разом з тим православний Костянтин Острозький став головнокомандувачем війська і з дозволу короля будував церкви. Як йому це вдалося? Військова справа – це не те, що хобі. Це один зі шляхів побудови кар'єри своєї. Так? Правда, потрібно для цього було мати певні ресурси. Адже Костянтин Іванович не сам ставав на чолі певних бойових загонів, на що видавався певний універсал королівський. Так? Він приводив з собою своїх людей, своїх слуг, своє власне військо. Це військо було достатньо велике. Значить, у деяких випадках ми можемо говорити про сотні шляхтичів, які були віддані дому Острозьких. Можливо, навіть і до 1000 доходило. І, власне, успіхи на полі битви вони гарантували Костянтину Івановичу дуже добре становище. Можна згадати битву під Оршею, можна згадати битву під Ольшаницею, після яких відбувалися щедрі дуже королівські пожалування, королівські данини на маєтки, на уряди. Найперше Костянтин Острозький налагодив цілісну систему оборони на півдні. Він перетворив місцеві полки на навчену та підконтрольну силу, якою відбивав постійні напади татар. У 1497 році військовий кочолив далекий похід на Молдовію, що закінчився успіхом та приніс визнання в очах Олександра Ягеллончика. Король надовічно призначив Острозького на найвищу військову посаду – гетьмана.
Jis yra rusėniškos kilmės. Iki to laiko buvo skiriami Lietuvos etmonai. Mes žinome epizodus, bet tai buvo momentiniai epizodai. Kažkurį tai laiką tu gali vadovauti kariuomeniai, bet tai buvo tik momentiniai paskirimai. Ostrogiškis gauna pastovų paskirimą. Tai buvo didžiulis įvertinimas jo, tikriausiai kaip karinio veikėjo ir kaip talentingo karvedžio savybės. Окрім того, Олександр Яглонщик бачав в Острозькому політика. Він відправив гетьмана зустріти доньку московського царя Олену. Сусідні держави, аби закріпити мирну угоду, домовилися про шлюб між великим князем Литовським і княжною. Увійшовши у Вільно, Олена сповідалася у церкві Успіння Пресвятої Богородиці, на тоді ще дерев'яній церкві. Згодом на її місці магнат зведе муровану. Перемир'я виявилося нетривким. Через 5 років московська держава почала черговий наступ на Литву. У битві під Ведрошою гетьман зазнає поразки, яка змінить його життя. Bet iš tikrųjų Konstantinas Ostrogiškis nespėjo gerai pasiruošti šitai kovai, šitom kautynėm, nes Ivanas III sugebėjo suburti kariuomenę ir jis puolė trimis kryptimis. O Konstantinas Ostrogiškis nespėjo suburti kariuomenės, nes trūko lėšų, trūko laiko pasiruošti šitai kovai. Ir įvyko taip, kad jis buvo įviliotas, tiesa dar ir geografinė situacija buvo nepalanki šitoms kautynėms. Ir aišku, Ostrogiškis pateko su kai kuriais mūsų didikais į nelaisvę. Ir kas įdomiausia, jisai nelaisvė išbuvo beveik 7 metus. Волинський магнат був почесним в'язнем. Його не відпустили разом з іншими полоненими після перемир'я у 1503 році. Натомість переконували скласти присягу на вірність цареві. І він погодився. Як виявилося, щоб втекти. Але до того взяв участь у кількох походах московитів, де побачив організацію їхнього війська. Згодом він успішно скористається побаченим. Водночас дана обітниця переслідуватиме Костянтина Острозького все життя. Що означало для людини середньовіччя віра? Що означало зламати присягу? Це дуже великий, страшний, смертний гріх. Мені здається, що ця побожність і Костянтина Івановича, і якоюсь мірою, думаю, що його сина, князя Василя Костянтина, от має свою дату народження. Зламана присяга, вона дуже, дуже мала би вплинути на те, як потім у майбутньому, впродовж десятиліть, князі Острозькі підтримували православ'я, підтримували церкву у своїх володіннях, але і не тільки в своїх володіннях, в усій державі. Тікачеві повернули всі привілеї і титули. Наступні військові операції Костянтина Острозького у Литовсько-Московській війні мають інший вигляд, адже він розумів слабкі сторони свого війська. Він уникає відкритих битв, вдається до маневрування і, як наслідок, вибиває військові загони заколотника Михайла Глинського та закінчує війну. Конфіскований маєток бунтівника у центрі Вільно стане власністю переможця. Цей будинок король Сигізмунд Старий надав у довічне користування Костянтину Острозькому. Неподалік він успадкував ділянку землі від батька, ще одну викупив у королівського скарбника. Таким чином він зайняв частину кварталу ледь не в самому центрі столиці. Костянтин Острозький часто приїжджав у Вільно і багато часу проводив з королем. Це була необхідність для політика того часу. Čia galima padaryti paralelę su šiandieniniu internetu. Jeigu tavęs nėra internete, tavęs nėra. Tai lygiai taip pat, jeigu tu nedalyvauji dvaro gyvenime, tavęs faktiškai nėra. Tu iškrenti iš to konteksto. Tai va šitas suprasdamas jis ir laikė tuos dvarus. Vilniuje turime duomenis, kad Pilies gatvėje numeris 22, tiesiog visas vos ne kvartalas buvo Konstantino Ostrogiškio mūrinių namų, kuriuos jis išlaikė, perdavė sūnui Elijui Ostrogiškiui. Що являла собою резиденція Острозького? З пізнішого опису відомо, що ошатно оздоблений будинок прикрашали вікна з французького скла. Всередині була піч із зеленими кахлями, старий камін.
У дворі був сад, а в його кінці – стайні для восьми коней, підвал, склад. Відвідуючи Вільно, Костянтин Острозький допомагав православній громаді. Зокрема, у 1511 році він отримав привілей від короля на будівництво мурованої церкви на честь Пречистої Богородиці. За два роки спорудили квадратну у плані тринавову церкву у готичному стилі. Костянтин Острозький забезпечив цей храм земельними володіннями, а пізніше збудував млин на річці Вільня, аби прибутки йшли її настоятелю. У Вільно Костянтин Острозький спорудить ще дві муровані церкви. Так він виконає обітницю, яку дасть перед битвою під Оршею. Įdomu tai, kad Konstantinas Ostrogiškis pats buvo suinteresuotas Oršos pergalę. Jis Krapivos lauke kaip tik sutelkė savo karius nusiteikti mūšiui, įkūrė stovyklą. Ir stovyklą, iš tikrųjų, galima sakyti, jis turėjo tam tikrą strategiją, kaip reikia organizuoti kariuomenę. Apskritai vadovauti Lietuvos kariuomenei, kuri buvo sudėtingas mechanizmas, buvo gana sudėtinga, bet Ostrogiškis turėjo puikią patirtį. Ir jis pirmiausiai žinojo, kaip reikia organizuoti tą pagrindinę fronto liniją, kaip ją įtvirtinti, kaip ją sustrateguoti. Ir kaip savo dislokuoti kariuomenę. Отже, битва відбувалася на території, оточеній річками Дніпро та Кропивна. Напередодні через споруджений понтонний міст гетьман переправив союзне військо через Дніпро. Московський воєвода Іван Челядін знав про це, але не атакував, адже планував знищити військо цілком. Це дозволило Костянтину Острозькому не лише переправити усі свої полки та загони, але й розставити їх на потрібні позиції, а частину гарматників сховати у засідці. Після відбитої атаки московитів на лівому фланзі Іван Челядін сподівався, що війська зійдуться боєм, в якому свіжими силами він розіб'є ворога. Проте Костянтин Острозький вдається до хитрості. Гетьман неочікувано припиняє атаку, більше того, починає відступ. Його всіма силами переслідує московське військо і потрапляє на артилерійську засідку. Залпи гармат спричинили до втрат живої сили і водночас стали сигналом до загальної контратаки союзницьких військ. У лавах московитів почалася паніка. До заходу сонця 8 вересня 1514 року загони під командуванням Костянтина Острозького переслідували і знищували втікачів. По завершенню протистояння союзники взяли у полон 6 із 11 великих воєвод, у тому числі Івана Челядіна, а також 611 представників знаті, бояр, які по іменах перераховують литовські та польські джерела. Битва під Оршею стала поразкою для Московії, про яку не любили згадувати у російській історіографії, адже про результат військових кампаній у часи середньовіччя судили за кількістю втрат і захоплених у полон воєначальників. Хід Оршанської битви зафіксував художник Ганс Крейль, який, ймовірно, був свідком цієї баталії. Цей твір назвали середньовічним кіном, що в окремих фрагментах, наче в епізодах стрічки, відтворює її етапи. Оригінал картини зберігається у Національному музеї Варшави. У Києві є її репродукція. Костянтин Іванович Острозький показаний на цій картині тричі. Спочатку перед переправою, ось там вгорі ви можете побачити з його гербом. Інший, другий раз показаний, стоїть перед орудіями, гарматами, артилерією, яка якраз б'є в сторону військ Московського князівства. І третій раз показаний трошки вище, де наблюдає, як біжать вже під натиском його війська, біжать татари з поля бою. Цікаво, що на цій картині, можливо, є і образ самого художника. Принаймні, є такі, дискутується це питання, але якщо подивитися, хто стягне величезну пушку, гармату, тут військо, яке йде в наступ, і пішохідне, і кіннота, хтось переправляється через річку, а є одна особа, яка сидить і споглядає. Ось оце. Можливо, це і був той художник Ганс Крель, якому приписується авторство цієї картини 16 століття.
Канцелярія Сигізмунда Старого одразу повідомила папу Римського про перемогу. У листі король згадав про очільника битви, але не назвав імені. Про Костянтина Острозького як переможця написав папський легат Якуб Пізон у своєму неофіційному листі товаришу. Гетьману він присвятив цілий абзац. Константина Острогішки атрандаме нов'єну лейденюасе спавзнутося Вокетіос містуся, вокічу калба, ще є ду такі лейдіней. Ir viename iš jų, iš samesnėme, yra niekur kitur nepasikartojantis įdomi informacija, tiesiog gyva informacija, galbūt net gauta, nes jos nėra jokiuose kitokiuose šaltiniuose, kuri tiesiog piešia mums tą paveikslą, mūšio pradžios paveikslą, kad per Dnieprą pirmasis puolė keltis į, žodžiu, su žirgu Konstantinas Ostrogiškis iškėlęs kryžių. Після перемоги під Оршею гетьман шеститисячним військом пішов на Смоленськ. Однак повернути завойовану кілька місяців до того фортецю йому не вдалося. 3 грудня гетьман тріумфально вступив до Вільна. Та пергалі було visiems žinoma ir jis netgi buvo palyginamas su galinguoju Scipionu. Miestiečiai sutiko džiaugsmingai šūkiais, salvėmis, žygiavo jo kolona nuo aušros vartų iki katedros aikštės. Čia buvo eksponuojamos priešo vėliavos, paimtos vėliavos. Ir vyko mišios, skambėjo varpai, buvo šaunamos salvės ir taip toliau. Miestiečiai galėjo pamatyti surakintus ir į nelaisvę paimtus belaisvius. Galbūt jie ne visi buvo parodyti, bet bent jau karo vadai iš tikrųjų juos galėjo pamatyti surakintus grandinėmis aikštėje, katedros aikštėje. Buvo aukojamos mišios, buvo gėdamos, žodžiu, giesmės, pagerbiant Konstantiną Ostrogiškį. Після Орші Сигізмунд Старий задарував гетьмана привілеями. Він дозволив спорудити дві церкви у Вільно. Відтак Константин Острозький фактично зліквідував заборону на будівництво православних храмів. Церкву Святого Миколая у готичному стилі спорудили у центрі столиці на ринку. Її прибудують згодом у бароковому, а у 19 столітті реконструюють у російсько-візантійському стилі. Тим не менше, в інтер'єрі збереглося чимало готичних деталей – гостра тріумфальна арка, товсті міжвіконні пілястри. А це церква Святої Трійці. Першочергово її спорудили у готичному стилі, але потім також реконструювали. Нагадаю, ці два храми волинський магнат спорудив, виконуючи обітницю дану перед битвою під Оршею. Вони певний час визначали архітектурне обличчя столиці, адже навколо Ратушної площі ще не височили католицькі храми. Богоявленський собор, головний родинний храм в Острозі та церкву Святої Трійці у Межиричах поруч гетьман також побудував на честь перемоги під Оршею, припускають дослідники. Їхні архітектурні особливості пов'язують з полоном Острозького у Москві. Якщо говорити про найголовнішу таку особливість, то це певний архітектурно-композиційний центризм. Якщо костели ми бачимо передовсім в вигляді видовжених просторів, зорієнтованих від вхідної частини до вівтарної, то православ'я виробило іншу традицію, традицію центричної композиції, коли є головна баня, є оце однобани в церквах, коли є п'ятиглавія і по чкутах ще чотири менші додаються, і Острозька церква Богоявленська і Троїцька церква в Великих Межиричах, вони якраз демонструють цю традицію. Часто в літературі ми можемо спостерігати такі думки, що ця традиція була перенесена, привезена на Волинь Острозьким Константином Івановичем з Москви. Тому що він 6 років все-таки там перебував, і йому вдалося звільнитися тільки тоді,
з полону. Да? Коли він абсолютно створив навколо себе абсолютну довіру з боку московських князів. І тільки тоді йому вдалося скористатися цією довірою і втекти. Але віра Острозького і віра московська, вона була, так би мовити, з одного кореню. Да? Більше 100 років Богоявленський собор був окрасою не лише замку і острога, але й вважався найпомітнішою церковною новобудовою Волині, Галичини та Поділля, допоки у Львові не з'явилася Успенська церква, звертає увагу Петро Ричков. Згодом святиню закриють, і вона перетвориться у руїну. Собор відбудують лише наприкінці 19 століття. Але його в архітектурі відбулися певні зміни, оскільки реставрація відбувалася в кінці 19 століття, з участю провідних істориків, археологів, архітекторів, які представляли в основному, як мовити, російську лінію архітектурного розвитку, архітектурного мистецтва. І тому при його відбудові відбулися певні невеликі такі стилістичні зміни, які відрізняють його, сьогоднішній стан його, від того, що було на початку. Особливо декорування і особливо елементи такої пізньої готики, які були присутні в тому колись храмі, вони були втрачені. І архітектура цього храму стала суто візантійською. Тобто з характерними арками, з характерними деталями, з характерною орнаментикою. Хоча в цілому об'єм був відновлений в тих характерних рисах, які він мав ще перед руйнацією в середині 17 століття. Найкраще готичні елементи збереглися в архітектурі церкви Святої Трійці у Межиричах, що неподалік Острога, яку пан Ричков вважає реплікою Богоявленської. Незважаючи на прибудовані ченцями-францисканцями симетричні двоповерхові простори з баштами на зовнішніх кутах, вона зберегла архітектурну автентичність. Перемога під Оршею була не єдиним гучним тріумфом Костянтина Острозького. Гетьман блискуче розгромив татар під Ольшаницею на Київщині. У цьому двобої також не обійшлося без хитрощів. Його військові уночі викрили коней з ворожого табору і змусили татар битися пішими, завідомо прирікаючи їх на поразку. Гетьмана із полоненими знову зустрічали салютами та дзвонами, але цього разу у польській столиці Кракові. Це була його остання перемога. За заслуги усього життя Сигізмунд Старий призначив Костянтина Острозького троцьким воєводою, а відтак у Великокняжій Раді він сидів найближче до правителя. Більше того, гетьман отримав право запечатувати документи червоним воском, як робили королі. Його печатка збереглася до наших днів. І нарешті, завдяки привілеям та маєткам, наданих Сигізмунтом, а також власній ощадливості, Костянтин Острозький війшов у п'ятірку найбагатших магнатів Литовського князівства. І тому метою Вільнюс воєвода тапо Альбертас Гоштаудас, ir deja, kada vyko mažojo Žygimanto Augusto pakeilimo į didžiuosius kunigaikščius ceremonija, Konstantinas Ostrogiškis sėdėjo šalia didžiojo kunigaikščio, šalia valdovo. Aišku, tai buvo smūgis Albertui Goštautui ir turbūt kitiems didikams. Ir dėl to įvyko konfliktas ponų taryboje ir buvo didžiulis nepasitenkinimas. Ir Žygimantas senasis valdovas Lietuvos ir Lenkijos karalius pasižadėjo, kad daugiau tokių išskirtinių atvejų nebebus. Čia tik tai yra išskirtinė, išimtinė teisė. Ir aišku, Konstantinas Ostrogiškis suprato savo svorį, savo vaidmenį valstybėje. Сучасники захоплювалися Костянтином Острозьким. Його називали батьком короля, порівнювали із великими римськими полководцями. Занотували навіть кличку улюбленого бойового коня – Заєць. Втім, про особисте життя Костянтина Івановича відомо мало. Немає точних відомостей, де і коли він народився. Ймовірно, в Острозі, а можливо у Турові у 1460 році. Довгий час для нього одруження не було таким важливим. Очевидно, більше його цікавила військова кар'єра, політична кар'єра. Вперше Острозький одружується після повернення з московського полону, а повернувся він у 1507 році. І ми знаємо, що
було укладено шлюбний договір, один і другий, їхні тексти збереглися. Навряд чи в конкретно цих випадках можна говорити про глибокі почуття до дівчини, які переросли в кохання і стали причиною укладання шлюбу. Очевидно, цей і перший, і другий шлюб укладався з розрахунків. Де проживав Острозький? Історики припускають, що його головна резиденція була в Острозі. Яким був гетьман на вигляд? Про це можна судити із його зображень на картині Ганса Креля «Битва під Оршею». Через кілька десятиліть невідомий художник написав ось цей портрет, який нині зберігається в краєзнавчому музеї Острога. Цей портрет, який знаходиться в мене за спиною, він один із автентичних портретів. Він не прижиттєвий Костянтина Івановича Острозького, але в нього дуже цікава історія, що власне він потрапив до Острозького замку, тоді ще братство імені князів Острозьких, так, давнє сховище. Перша світова війна, і тут в 1914 році офіцер російської армії, в одязі офіцер, приходить сюди в замок і каже, що от хочу подарувати портрет Костянтина Івановича Острозького. Подарував і пішов собі далі з війною. Хто він був, ми до цього часу не знаємо, тому що і не знали там і братство. Там було записано тільки, що чоловік в офіцерській формі. Але коли подивитися на цей портрет, ми бачимо, що Костянтин Іванович написаний в стилі отак, як він писався, як би писали його в 16 столітті. Бо копіїсти в 17 столітті вже додавали якихось своїх характерних для того періоду рис. В 18 бароковому тим більше. А тут ми ще бачимо ту техніку 16 століття. Але коли цей портрет розвернути в другу сторону, там є напис, що цей портрет написаний 1579 році. Ймовірно, це був натрунний портрет. Адже у тому ж році в Успенському соборі Києво-Печерської лаври гетьмана встановили надгробок. Костянтин Іванович Острозький заповів, щоб його поховали у Києво-Печерському монастирі. На той час князі не турбувалися про спасіння своїх душ, вважає Наталія Яковенко. Радше це була солідарність з однією родиною, що успадкувала простір старої київської династії. Тобто волинський аристократ заповів, щоб його поховали у святому для православних місці, а не родинному гнізді. Тут син встановив надгробок, що не просто відображав небіжчика, а разом з кіньми, гарматами, колісницями, військовими обладунками, сценами із битв немов відтворював його життя. До надгробку молилися віряни та паломники, що приходили у собор і таким чином дізнавалися про Костянтина Острозького. Його закрили кіотом у часи Російської імперії. Так він зберігся, допоки 3 листопада 1941 року тут не пролунав вибух. Сам оригінал надгробку був зроблений 1569 році за ініціативи молодшого сина Костянтина Івановича, Василя Костянтина Острозького, і виконував його замовлення Себастьян Чешик, львівський скульптор, який навчався в Кракові. Це була пам'ятка саме епохи відродження, Ренесансу, яка робила ідеальним образ людини, похованого, якому присвячувався був цей надгробок. Героїчною, ідеальною, і це ми можемо побачити навіть у макеті. Перед вами макет в 1/5 величини. Були і пожари, перебудови. Довго він якісь частини були втрачені, якісь реставратори 19 століття не знали до чого що відноситься, і по-різному були прикріплені деталі, які відпадали на той час. І ми знаємо про вигляд цього надгробку за літографією. Ось ви бачите літографію 1830-х років. Успенський собор відбудували у 2000 році. Також збираються відновити княжий надгробок. Для нього у соборі запланована ніша. Нині Костянтина Острозького вважають національним героєм литовці, білоруси та українці. Він дивував своєю хоробрістю та військовим талантом. Після Орші його за римським звичаєм тріумфально зустрічали через остру браму у Вільно, яку, ймовірно, назвали на його честь. У Великому князівстві Литовському не питали, скільки ворогів, а питали, де вони, і у приклад ставили полководця Костянтина Острозького.
Сучасники прирівнювали його до римських Сципіона та Ганнібала.